В Миколаєві ліквідовують наслідки обстрілів. У другій ночі росіяни знову нанесли ракетний удар по місту. У звільненому від окупантів Вознесенську плетуть для армії маскувальні сітки. Як це відбувається, дивіться далі. Вночі 15 серпня близько 2:40 Миколаїв зазнав ворожих обстрілів, внаслідок чого пошкоджено навчальний заклад та готель на околицях міста. Попередньо без жертв та постраждалих. Також вночі ворог обстріляв село Котляреве Шевченківської громади. Село Широке обстрілювали 15 серпня близько 6:30, в результаті чого пошкоджені сільгоспбудівлі в домогосподарствах, поранених немає. Близько 1:40 15 серпня обстрілювали також село Поляна Широківської громади, внаслідок чого пошкоджені житлові будинки та гаражі. Під постійним вогнем залишаються населені пункти Березнегуватської громади, що знаходяться на лінії розмежування. Ввечері 13 серпня російські загарбники обстріляли житловий район міста Миколаєва. Під час одного з обстрілів застосовано реактивну систему залпового вогню «Смерч». В іншому випадку ворог знову наніс удар протиповітряними ракетами С-300. Наразі відомо про одну поранену цивільну особу. Про це повідомила військова комендатура міста. Пошкоджено лінію комунікації та житлову багатоповерхівку та магазин промислових товарів. До цього місто не обстрілювали впродовж 3 діб, тільки громади області. А у нас он повністю нічого нету. Да. Ні окон, ні потолка, ничего, ні входних дверей. Ничего. Слава Богу, що муж був в квартирі, я залишився жив. Я залишився живий, да, это вот. Он остался жив. Он спрятался за дві стіни, так називаємо. І он остался жив. Да я сиділа возле окна, смотрела телевізор. Трошки бухнула і закрила, а потім як вдарила і все. Ворожі сили не здатні рушити суходолом, навіть не намагаються висувати таких спроб останню добу, зокрема, але практикують авіаційні удари і реактивну артилерію, якою обстрілюють населені пункти, тилові населені пункти, є, зокрема, Миколаїв, Нікополь, Марганець. В Чорному морі ситуація досить стабільна і спокійна, оскільки все ж таки забезпечується функціонування зернових коридорів під міжнародними гарантіями і моніторингом Стамбульського координаційного центру. Ці гарантії працюють наразі і судна прямують без будь-яких перешкод. Однак залишається загроза того, що 2 ракетоносії ворожого флоту перебувають на бойовому чергуванні. 16 ракет типу «Калібр» на постійній готовності до застосування. І нагадаю, що вони можуть бути небезпечними для всієї території України. Це високоточна зброя, дуже далекобійна. В ніч проти 15 серпня російські війська обстріляли Миколаїв, поцілили в освітній заклад та об'єкти громадської інфраструктури. Попередньо – без жертв. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазієва. Під удари потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Шевченківській, Широківській та Березнегуватській громадах. Є зруйновані житлові будинки. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 314 людей. Ще 44 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 14 серпня бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідовували 2 пожежі на території Миколаївщини. Обидва займання не пов'язані з обстрілами та бойовими діями. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Так, у селі Петрівка, що в Миколаївському районі, на території приватного будинку горіло сміття та суха трава. Займання загасили на площі 400 квадратних метрів. Спричинило пожежу необережне поводження з вогнем. За межами села Миколаївка Вознесенського району горіла екосистема. Пожежу загасили на площі 2,5 гектари. Її також спричинило необережне поводження з вогнем. Вночі знову атаковано Миколаїв із нетиповим застосуванням зенітно-ракетних систем С-300. Уражений ще один навчальний заклад міста. Обвалилась частина будівлі. Також пошкоджень зазнав готель на околицях обласного центру. Попередньо постраждалих нема.
Ситуація у місті стабільна, аварійної евакуації не очікується. Але миколаївці повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, зокрема у холодну пору року. Про це кореспондентам Суспільного розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Зима готує нам можливі сюрпризи, і ми повинні бути готовими до всього. Тож миколаївцям, як завжди, з першого дня війни потрібно тим, хто залишився, завжди бути напоготові, зібрати необхідні речі, а також мати, як я заказав, до цього запаси їжі і води на тиждень, щоб можна було пережити будь-які негаразди. В будь-якому разі всім бути мобільними і готовими до можливої евакуації, в разі, якщо це буде потрібно і об'явлено. Поки що ситуація залишається стабільною і аварійної евакуації ми не очікуємо. Повітроводі назальні. І ось такі повітроводи. У нас також є. І що там зупинка дихання, амбушка. Для проведення реанімаційних заходів. Три місяці на Миколаївщині Тарас рятує поранених із зони бойових дій на Херсонському напрямку. В минулому працював на Вінниччині в екстреній медичній допомозі. У нас ключове завдання – це стабілізувати пацієнта. От воно чим відрізняється від цивільної медицини. Тому що в цивільній медицині ми можемо на місці тих 5-10 хвилин побути, щоб там його стабілізувати, а потім їхати. А тут нам доводиться це все робити в дорозі. Що ми не цьому не чекаємо, бо тут рівень небезпеки вже великий. Це у нас при травмах грудної клітки. Ми накладаємо. Так, от їх доводиться часто використовувати. І грудні поранення грудної клітки вони дуже небезпечні, тому що втрачається дуже велика кількість крові от при цих пораненнях. Завдання парамедиків – стабілізувати стан пораненого дорогою до найближчої лікарні. Ну, найважче це зараз ідуть такі бойові дії, що дуже багато поранених, от, які поранені зброєю масового враження. Тобто це артилерійські обстріли, це танкові обстріли, це мінометні поранення. І часто бувають враження кінцівок, бувають ампутація кінцівок, як нижніх, так і верхніх. Бувають враження черевної порожнини, враження грудної порожнини, враження голови, проникаючи, не проникаючи. От. Ми повинні обов'язково зразу прийняти пораненого, надати йому невідкладну допомогу і госпіталізувати найближчий лікувальний заклад. Парамедики працюють екіпажем, до якого входить лікар, фельдшер та водій. Від кожного залежить порятунок пораненого. В залежності від кількості потерпілих, від їх важкості, ми тут працюємо, ми можемо зараз забрати двох важких. Може так бути, що один надає допомогу одному, а другий іншому. Лінія фронту в 20 кілометрах від місця дислокації парамедиків. Вони надають допомогу як військовим, так і цивільним з ближніх сіл. Отримують не тільки військові, а й цивільні люди отримують, тому що вони чомусь не хочуть виїжджати з зони бойових дій. От, і нам часто доводиться наряду з транспортуванням і наданням невідкладної допомоги військовим надавати і цивільним. Теж, на жаль, теж дуже важкі поранення, як і кінцівок, як і черевної порожнини. Парамедики завжди працюють в екстремальних умовах. Вони їдуть туди, куди звичайні швидкі не доїжджають. Постійно доводиться евакуйовувати поранених під час обстрілів, розповідає Тарас. Ну, екстремальні умови тут практично що завжди. А все залежить від обстрілів, як обстріли частіше, то більше, на превеликий жаль. Нам роботи. Кажу правду, що перші дні воно трошки було неприємно, трошки напружило. Тепер ж ми більш привикли. Ми віримо, що перемога завжди буде за нами. У нас наше діло праве, і ми тут для того, щоб перемогу цю наблизити. І ми не думаємо за ці складності, ми більше думаємо, щоб чим швидше наступила наша перемога. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Святий Миколай захищає Миколаїв та острів Зміїний, храм Ахілла, нова історія Європи. У Миколаєві презентували дві нові марки та конверти, виготовлені Укрпоштою за ініціативи громадської діячки Тетяни Чичкалюк.
Виготовлення партії марок здійснюється за 2-3 дні. Наразі їх друкують у Києві та Львові, а партія може починатися з 6 штук на аркуші. І марки, зроблені на приватне замовлення, також є офіційною продукцією. Марки – це гроші. Ви можете виготовити особливо свою марку, наклеїти її на, наприклад, конверт, та «Укрпошта» прийме цей конверт з цією маркою до відправки. Ще раз нагадаю, це офіційна марка, тобто виготовляється вона на особих бланках, на особовому папері, захищеному папері, тому можна не сумніватися в тому, що ваші листи з вашими індивідуальними марками будуть доставлені до адресата, в тому числі вчасно. Обов'язковим елементом презентації нових марок та конвертів є спецпогашення. Члени комісії з числа відомих миколаївців розписуються на продукції та ставлять штемпель. Цей захід став продовженням започаткованого у травні конкурсу політичних та антивоєнних карикатур. Їх виставка, яка за 3 місяці з 200 робіт зросла до 800, відвідала 29 країн України та Європи. Випуск поштових марок і виставка, і міжнародний конкурс «Руський воєнний корабель, іди» також був започаткований за участю і нашого штабу, і його відкриття відбулося в місті Миколаєві у нас. Тут ми об'єднали зусилля і Ротарі-клубу Миколаєва, і наші ресурси миколаївського бізнесу для того, щоб запустити цей інструмент, скажімо так, інформаційного фронту, щоб це пішло з Миколаєва, бо це місто, де був збудований цей корабель. І як сьогодні вже згадувалось, тут ми його збудували, тут ми його і відспівуємо. Все почалося з нашої Асолі. Асоль, яка вже не та Віктора Живаги, керівника Асоціації карикатуристів Одеси, він зробив цю роботу, а ми зробили марку. Ця марка вже була представлена в усій Україні, в багатьох країнах Європи, та й не тільки Європи. Потім з'явилася марка, яка була присвячена роботі Юрка Журавля, відомого барда, відомого художника, митця, поета з Рівного. І вона долучилася до нашої колекції. І нещодавно в Одесі ми зробили ще одну марку, яка була присвячена роботі Володимира Ленського, і вона так і називається «Остров Зміїний, храм Ахіла. Пишемо світлу історію Європи». Цієї суботи виставка політичних та антивоєнних карикатур відбуває до Варшави, далі містами Німеччини, Франції та Великої Британії. А також у найближчих планах, розповіла Тетяна Чичкалюк, створити марку, присвячену неповторній кінбурзькій косі. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Так, криміналісти відстрілюють набої та зброю в спеціальному гідравлічному кулевловлювачі. Мета – дістати з нього кулю, на якій вже відображені нарізи стволу цієї гвинтівки. Дана гвинтівка була вилучена слідчими при огляді місця події, направлена нам на дослідження балістичне. По ній буде вирішуватися питання, чи є вона вогнепальною зброєю, чи є вона мисливською. Після проведення експертизи пулі та гільзи, з яких з неї були відстріляні, будуть перевірені за балістичним обліком, чи скоїли з неї злочини. Після гвинтівку передадуть слідчому, потім до служби озброєння. В результаті суддя вирішуватиме її подальшу долю. А в цьому кабінеті відбуваються інші процедури. Зараз ми проводимо дослідження ідентифікаційне стріляної гільзи. Вивчаємо сліди, які на ній відобразилися, і будемо порівнювати ці сліди зі слідами, які експериментально отримані зі зброєю, яка надана на дослідження. Десь так з перших днів березня у нас значно побільшало роботи, оскільки більше почали вилучати зброї, патронів, холодної зброї, вогнепальної зброї. Якщо так порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то десь патронів вилучається рази в 4 більше, зброя рази в 3 більше. Є з чим працювати. І така тенденція йде, що вилучається зараз більше промислової зброї, оскільки в тому році більше вилучалося саморобне та перероблене. Правоохоронці різних відомств вилучають у громадян різні типи зброї, набої до неї тощо. Вилучене сюди приносять поліцейські, ДБР, Генеральна прокуратура та представники Управління Служби безпеки України. Якщо брати період з 1 березня до сьогодні, то промислової зброї 79 одиниць досліджено вже.
перероблені 23 одиниці і саморобні 3 одиниці. Дослідження зброї в середньому триває 2 дні, говорять експерти. Це залежить від питань, які цікавлять слідчого, слідів, залишених на гільзах, а також від конструкції зброї. Чи має вона переробку, чи ні, розповідає Володимир Коваль. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Зробити внесок у перемогу. Працівники спортивної комунальної організації та місцеві жителі у Вознесенську плетуть маскувальні сітки для підрозділів Збройних сил України та територіальної оборони. Робоча локація – просто неба. Місцева жителька Ольга до російського вторгнення працювала медсестрою. Коли ворожі війська прорвались на територію громади, через постійні обстріли виїхала до Вінниці. Повернувшись до Вознесенська, почала шукати, чим може допомогти армії. Я активна сама по собі. І ці події, що відбуваються в нашій країні, вони мене дуже зачепили. Я не могла бути осторонь. Я стала шукати, де б себе примінити, щоб бути корисною, щоб хоч якусь малесеньку частиночку вложити в цю перемогу, яка дуже бажана для всіх нас. На сторінці громади у соцмережах Ольга побачила оголошення про плетіння маскувальних сіток для потреб армії. Стараюсь прийти і хоч 2-3 години попрацювати на благо наших воїнів, щоб вони були захищені хоч оцим лоскутом, щоб він їх захистив, їхнє життя, щоб скоріше прийшла перемога. Це все, що хочеться, дуже хочеться. Допомогти і бути хоч чимось причасною до спільної справи перемоги. Роблять маскувальні засоби у Вознесенську від початку повномасштабного вторгнення в одному із мікрорайонів. Згодом ініціативу підхопили працівники місцевої комунальної організації, до яких долучаються місцеві жителі. Ми взяли на себе таку ініціативу, що сітки плетемо ми тут, нам все надають для цього, замовлення виконали і отримуємо далі. Мої працівники в приміщенні нарізають, дітей своїх приводять, допомагають, а потім надаємо таку всю можливість, з 9 годин у нас до 6 вони висять, хлопці виходять, тому що в нас працівники працюють до 8 вечора, самі працюють, ну і допомагають розміщати так, щоб можна було зручно працювати. Вони розказують, або їм треба тільки камуфляж, або їм треба тільки зеленка, або їм треба прямо п'ятнами, чорний, зелений або п'ятнисте. Це вже є таке, що ми плетемо, просто от нам сказали, просто сітка захисна, все, ми плетемо так, як ми вважаємо за потрібне. Якщо щось не так по кольорах, вони зафарбовують. Фахівчиня комунальної організації «Спорт для всіх» Олена розповідає, коли у місті була активна фаза бойових дій, готували їжу для військових. Тепер на часі сітки. Благодаря нашим військовим, мої діти і я, і весь наш район, і все наше місто на даний час спить спокійно. Ми маємо допомагати так, як вміємо. Кожного свій фронт роботи і по можливості. Ми допомагаємо сітками. Хлопці дзвонили з передової і дякували. Нам було дуже приємно, що ми можемо так допомагати. Це надає сили, натхнення. Тут протягом тижня плетуть по 2 сітки різних розмірів та кольорів. Кількість волонтерів щодня різна. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.